кожні 2 роки талановиті піаністи з усієї області мають змогу продемонструвати свій професіоналізм. З цією метою вже в 11-й проводиться регіональний музичний конкурс імені Василя Барвінського. За словами директора музичної школи номер 2 Івана Прокупа, підопічні якого беруть участь в цьому конкурсі, музична культура Прикарпаття на досить високому рівні. Конкурс проводиться для того, щоб підняти рівень професійного мистецтва, бо музичні школи – це є база, фундамент, на який потім зростають музиканти, професіонали. Ясно, що всі не йдуть і не потрібно, що всі йшли. Йдуть більшість – це є загальний розвиток, інтелектуальний розвиток і так далі. Але конкурс, крім того, це є мета виявити з кращих найкращих. Завдяки конкурсам такого роду талановиті піаністи матимуть змогу проявляти себе і не лише в Україні, але й далеко за її межами, каже член журі, кандидат мистецтвознавства Олена Пилатюк. Конкурс Барвінського, конкурс музики видатного, славетного генія українського народу, який в свій час, після того, як тут вже відбулася радянська влада, скажімо так, був незаслужено репресований і провів велику частину свого життя, більше 10 років, в мордовських таборах. Кожен конкурсант має виконати 3 музичних твори, серед яких обов'язковим є твір Василя Барвінського. Беру участь у цьому конкурсі раз третій. Мені дуже подобається, тому що тут дуже сильні конкуренти, і ми можемо навчитися один від одного краще, що можна краще заграти, повчитися. Також ми рівняємо наші сили з іншими. Мені подобається брати участь в цьому конкурсі, тому що тут є рівні конкуренти. Мені також дуже цікаво подивитися, які твори грають інші учасники, рівнятися також до вищих, більше успіхів досягти. Ти розумієш, що ти не один такий талановитий, і ти можеш якось себе проявити і тим самим перейти на якийсь вищий рівень і отримати гарний досвід. У музичному конкурсі беруть участь піаністи 3 вікових категорій – молодша, середня та старша. Загалом конкурс, що носить ім'я видатного українського композитора ХХ століття Василя Барвінського, триватиме 2 дні.